Привіт усім! З вами Play.ua та свіжесенький порадник воєнізованого геймера. Таргани з мангустами остаточно доїли мозок Володимира Пітуна, і він розпочав з нами війну. Завдяки нашим збройним силам, Нацгвардії та теробороні, Зарграш Русні вже в перший день захлинувся у власній крові та зупинився. За 3 дні сили окупантів понесли втрату практично 5 тисяч штук. І я дуже сподіваюся, що з моменту запису і монтажу цього звуку та відео ми мінуснули як мінімум стільки ж цих виродків. Але щоб зберігати здоровий глузд у такій ситуації, треба на щось відволікатись, тому ми вирішили повернутись на контентні поля та допомагати вам у ці складні часи. Все буде Україна. Ігрова індустрія не стоїть на місці і ось-ось закриє 4-й квартал 2021 фінансового року. Прямо як весь світ, який закрив Русні, доступ до Візи, Мастеркард та Свіфт. Як казав пан Тарас Чмут на поплаві, Русні пизда. А що це означає для нас з вами? Що у березні відбудеться величезна купа релізів, і ми відібрали найцікавіше та розповімо, що до чого. Пристібніть ваші паски безпеки і поїхали! Відкриє березень сиквел до Far Lone Sail з підзаголовком Changing Tides. Нова частина замінить пустелю та пекельне сонце на безкрайню водойму та красиві дощові хмари. Завдяки зміні парадигми застали суттєвих змін і механіки кермування та розвитку корабля. Тепер, наприклад, у вас з'явиться можливість занурюватись у воду. Звісно, якщо ви завчасно потурбувались і перетворили вещовин на потенційно підводний. Перша гра дуже добре зайшла публіці та критикам і отримала порти на все, що тільки можливо, включно з пристроями на iOS та Android. Цього разу швейцарці з Окомотів вирішили не чекати та одразу випустять гру на всіх консолях, включно зі Свічем. Час плинний, а трешові серії Shadow Warrior вічна. Третя частина обіцяє викрутити рівень абсурдності до максимуму, бо цього разу Ловангу доведеться приборкати цілого дракона. Щоправда, він сам же його і визволив з вічної тюрми, але то таке, з ким не буває. Вірна катана, маска мертвого бога, драконяче яйце та бісова купа ванлайнерів допоможуть вам знову врятувати світ. Якщо вам до вподоби геймплей попередніх двох частин, Doom Eternal та серйозного Сема, Shadow Warrior 3 вам точно має сподобатись. 4 березня. Ось коли кожен власник PlayStation 4 та 5 зможе поринути у автосимулятор, який не стільки про перегони, скільки про любов до автомобілів та кермування. Після стількох років Казунорі Ямаучі нарешті все ж випускає повноцінну номерну Gran Turismo. У грі буде 420 машин із найбільшою деталізацією в серії та понад 90 трас з динамічною зміною погоди, багатогранний тюнінг, автошкола, яка навчить новачків основам кермування, які на виклик досвідченим автолюбителям, традиційно крутезний фоторежим та саундтрек за участі Bring Me the Horizon з музичним раллі. Square Enix вирішили, що просто купи ремастерів та ребутів недостатньо. І наказали Koei Tecmo Games та Team Ninja зробити Dark Fantasy переосмислення найпершої фінальної фантазії. Вищезгаданим студіям не вперше робити щось божевільне і круте, тож вітайте Stranger of Paradise Final Fantasy Origin. Екшен-РПГ з боївкою в реальному часі. Наш головний герой – Джек Гарланд. Попаданець з іншого світу. Джек – немов неуважний гравець, що проскіпав всі сюжетні катсцени, не пам'ятає свого минулого, знає тільки, що мусить вбити хаос. З цікавих геймплейних особливостей у нас можливість перемикання між двома класами персонажа та наявність у ворогів шкали цілісності, заповнивши яку можете добити супротивника кристалізуючим ударом, та з'їсти потім ці кристали задля відновлення мани. Вийде ж, незнайомець з раю походження фінальної фантазії вже 18 березня на всіх непортативних платформах. 25 березня на світ з'явиться Добрий Візин 3, тобто Ghostwire Tokyo. Так, в сьогоднішньому пораднику знову екшен-РПГ та знову магія з катаною. Проте цього разу боротись вам доведеться в мальовничому Токіо, а вашими супротивниками стануть не демони чи зомбі, а всього-навсього злі духи. Наш головний герой на ім'я Акіто не якийсь там напівбог, а простий собі хлопчина, в якого вселився дух-детектив на ім'я Кей-Кей. І чого йому на островах не сиділо зі своєю гітаркою? Схема проста. Дух вам суперсили, а ви йому допомагаєте розібратись з усім, що тут коїться. Гра максимально некстгенна в усіх її можливих аспектах, а отже й доступна буде лише на ПК та PS5. Нарешті Свіч отримає свою власну велику, самостійну та безмежно бусічну гру про Кірбі. Forgotten Land на перший погляд здається рескіном Super Mario Odyssey. Та не слід поспішати з висновками.
Адже серія про рожевого пухкелика загравала з можливістю викрадати здібності противників та використовувати їх за ситуацію довше, ніж Маріо знайомий з третім виміром. Просто так якось сталося, що вусатий пострибун трішки швидше затягнув цю можливість до відкритого світу. Тож, уже 25 березня наймогутніший герой Нінтендо ковтатиме противників, машини, лампочки та інші неприкручені гвинтами до землі предмети, щоб, використовуючи їх, врятувати побратимів та всю планету від ворогів. Усе це в красивому постапокаліптичному світі з чудовим звуковим супроводом та тонною секреток. Кращої опори для морального стану в березні і не вигадаєш, тож врум-врум, кірбіфани! Tiny Tina's Wonderland – це історія про те, як епізодична героїня гри вдалася творцям настільки круто і полюбилася гравцям настільки сильно, що спочатку отримала самостійне доповнення, а 25 березня отримає й повноцінну гру імені себе. Розробники вирішили трішки відійти від ідеї «давайте зробимо ще один Borderlands». І ця гра стане кооперативною рольовою пригодою з рандомізатором історії, яку Тіна буде сама розповідати. І так, якщо відкинути деякі умовності, то схоже в них все ж таки вийшов ще один Borderlands. Втім, гра матиме достатньо відмінностей, щоб не тільки не загубитися на фоні основної серії Gearbox, а й запам'ятатися своєю яскравістю та безбаженістю. Weird West – переосмислення Дикого Заходу у форматі Dark Fantasy. Творці обіцяють 5 героїв, галуджену діалогову систему з купою можливих наслідків та широкий спектр доступних гравцеві інструментів. Це ж було вже! Так, і справді, ми вже говорили про Weird West, він мав вийти на початку січня, але щось пішло не за планом. Чи зможуть Wolfive Studios все ж випустити гру, чи знову її перенесуть, дізнаємося вже 31 березня. Але окрім великих повноцінних релізів, будуть ще й доповнення, порти та релізи поменше. Про них ми теж не забули. 1 березня на всі платформи вийде LX2, а на Switch дуже мила гра під назвою The Cruel King and the Great Hero. Доповнення Dawn of Ragnarok до Assassin's Creed Valhalla та дуже дивна гра Aztec Forgotten Gods вийдуть 10 березня, слідом за ними WWE 2K22, вже 11 числа. 16 березня на ПК та боксах з'явиться прикольна гра про лисичку під назвою Tunic. 17-го на Switch завітає порт Persona 4 Arena Ultimax, а 18-го нарешті вийде нова Сибір, яку вчергово встигли перенести. 24 ж березня, за день до потрійного бомбардування релізами, вийде дуже красива та незвична MMR Blue. Закриють місяць вихід Crusader Kings 3 на консолях та Death Stranding Director's Cut на ПК 29 та 30 березня, відповідно. Над відео працювали Володимир Бортюк та Владислав Папідоха. Через блокування сторінки фонду «Повернись живим» на Патреоні ми вирішили бойкотувати цю платформу. Дякуємо, що підтримували нас весь цей час. Тепер треба так само підтримувати хлопців та дівчат, що боронять наш з вами спокій та життя. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму ЗСУ, будуть в коментарях під цим відео. Якщо у вас є досвід, бронік та каска, записуйтесь до лав територіальної оборони та особисто давайте пізди всім, хто посмів вторгнутися на нашу територію. Слава Україні!